Бункер. Частина 18. Це програма 4К на 4-му каналі. Як завжди для вас з бункера працюють Михайло Шаманов і Володимир Куріний. Так, ну і ми продовжуємо карантин. Сподіваємося, що і ви дотримуєтеся пом'якшених, але все ж таки обмежень. Миєте руки, дезінфікуєте себе і свій інформаційний простір. А ми сьогодні поговоримо про те, що навіть пілоти вже сходять з розуму на цьому карантині. Ми побачимо, до яких дивакуватих дій вдаються деякі російські авіадрайвери. Деякі кияни вирішили посилити заходи безпеки на карантині і замінили маски зброєю. Виявляється, не усі школярі задоволені тим, що вони не ходять до школи, і ми дослідимо дивну ситуацію у Кропивницькому, там, де хлопець так сильно хотів знань після карантину, що застряг у шкільному заборі. В Україні замість знаків в'їзду до села почали ставити надгробки. Цікаво, це от те покращення, про які казав президент? Да, це початок кінця чи кінець початку? Як тобі взагалі послаблення карантину? Прекрасно. Дихається інакше. Крізь маску, але трохи інакше. Да. Ти почав грати в футбол. Да. І ти, зачастуєшся в соцмережі. Якщо це не фотомонтаж, то що ти виставляєш? Звичайно, це спогади, це ностальжі. Власне, до порядку денного, друзі. Карантин очищує не тільки канали Венеції, але й очищує небо над нами. Ми поговоримо сьогодні про цікаву ситуацію, яку зафіксували у небі над російським Сибіром. Там пілот невеличкого літака намалював своєю траєкторією польоту надпис «А где все?». Давайте подивимось. Отак от це виглядало. А где всі? Знак питання. Окрім цього всього, що ми бачимо, це, Міша, я тобі одразу поясню. Ти розумієш, це букви, розумієш? Да? Of course. Yes. I know Russian. Це був один із головних гасел монстрації 2020. Що таке монстрація, Міша, поясни нам. Монстрація – це така масова художня акція, яка щорічно проходить в різних містах Росії. Так, виходять люди, ну от від слова «моно», тобто така, це монодемонстрація. Так. Тобто люди з плакатами виходять і там вимагають, ну, наприклад, там, навіщо різати Георгіїв на стрічки, ну, щось таке. Я понял. Тобто це якісь безглузді абсолютно гасла, але поодинокі треба обов'язково. Так. Окей. Щоб не викликати у влади підозр. Думаю, що це у влади не викликало підозр, да? А где все? Ну, давай розбиратись, що би це все могло значити? Бо ми, люди, з тобою глибокі, системні, ми розуміємо, що немає нічого просто так. Мені здається, ну, по-перше, в людини дуже багато вільного часу і дуже багато вільного палива. Бо, не знаю, це якесь паливо, так палить паливо. Не знаю, якби це була авіакомпанія МАУ, то він би точно вже пішов піти з каламойським кофі і не повернувся. Ну, давай згадаємо, що це Коливанський район Новосибірської області. Так. В мене є підозра, що, наприклад, подали люди якісь там заявку на мітинг. А вони кажуть, ну, звичайно, можна провести мітинг там опозиційний, але в лісі під Новосибірськом, ось, ти, будь ласка, ось вам проводьте. Збирайтесь. І тут, да, якийсь пілот, який прилетів бомбити мітинг. І такі, а где все? Да, ну, в принципі, знаючи російські реалії, це цілком вірогідно. Або, ти знаєш, мені здається, що, власне, це ж він комусь писав, щоб хтось прочитав. І читається це все не знизу, з землі.
Це ж ми якби погляд з космосу. Це взагалі флайт-радар називається. Так, да, флайт-радар. Але дивись, це ж ми дивимося якби на Землю, правильно? Тобто не з Землі. Тобто це він написав не для землян, а для прибульців. Для НЛО. То він, мені здається, просто ця людина, він якось регулярно зустрічався у своїх снах там чи десь. Гагарін. Зустрічався з інопланетянами, ну і вони йому призначили зустріч там. Зустріч, конференцію, мітап під Новосибірськом. Він прилетів, тебе нема. Підманула, підвелася. А ти всі. Можеш, коли це було, до речі, там? А ти можеш, алло, привіт, це прибульці тобі телефонують? Можеш над Коливанівським районом, ми тебе будемо чекати? Ну, звісно, можу. Прилетів, їх нема. А де всі? Я тобі скажу, що цікаво те, що флайт-радар, ну, власне, можна майже всі, крім військових, польотів побачити завжди. Тобто він малював це, ну так, для когось. Це мені нагадує, коли, знаєш, людина потрапляє на острів безлюдний і от там пише напис там «СОС», щоб хтось побачив його з космосу. Прибульці врятували. Отак і він. Він відчував себе самотнім в небі Коливанівщини. Ну, ти знаєш, карантин вже, власне, і довів людину. Представляєш, скільки два місяці на самоті, а в небі небо ж пусте. І він, може, це він для якихось пташок. Знаєш, він хотів би, щоб уже якось пташки його там щось пощебітали, щось там, щоб послухати. Давно в двигуни не потрапляли, да, пташки? Співів, ну, що, цікаво, екшен, адреналін. І отак от, а де всі? Пташки ж в Росії розумні, вони ж, знаємо, стірхи за Путіним літають. От він хотів також стірхів повезти. Прилетів, стірхи не прилетіли. Добре, давай так. От якщо б ти був пілотом літака, до речі, завжди про це мріяв, який би напис ти написав, наприклад, десь під Васильківському районі, пролітаючи над Васильківським районом, або над рідною Оболонією? Ні, я би полетів на Кіровоградщину і над усією областю, над дорогами цього регіону написав «Доколі». Слухай, мені здається, це когнітивний дисонанс, ти на літаку над дорогами б написав би «Доколі». Ну так. Да. Тобто, знаєш, от, типа, ти зрадив дорогам літаком. Ну так, да, бо не можна ними їздити на Кіровоградщині. Я туди не доїжджав ще, чесно скажу. Ну то застрягав десь, да? Колеса ламались. А давай влаштуємо монстрацію так. У нас на 4К. Думаєш? Впевнено. Ось на тобі плакат. Так, ну і пишемо. Так, да, пишемо. Ну, Міша, отак, я так бачу. Монстрація. Для мене так воно виглядає. Взагалі, мені здається, що може ми, знаєш, не припускали з тобою, що може цей пілот, він такий молодий ще, і він не дуже сміливий, він боїться, просто боїться літати, він завжди звик з кимось, там люди позаду сидять, там щось аплодують в кінці, а тут сам. Пожежники тушать ліс, наприклад. І пише, а де всі? Ребята, не бросайте мене. Ну і для того, щоб якщо ви літати боїтеся, для вас спеціально свої поради підготував наш колега, наш бармен Володимир. Привіт, друзі! З вами Вовка і мій відеоблог про все на світі. Хочу дати кілька порад таким саме бідолахам, як я, які дуже бояться літати. З чого почати? Ну, особисто я починаю з того, що в день, коли треба кудись летіти, я зранку випиваю десь півлітра валір'янки. Ну, не півлітра, ну ви зрозуміли. Що ще можу порадити? Приїдьте в аеропорт трошки раніше. Сядьте в залі, почитайте книжечку. Ця от атмосфера, яка навколо вас, яка вас лякає, просто звикніть до неї. А оця штука, мені здається, найважча. Треба змусити себе не думати про фільми катастрофи.
блін, це реально стрьомно. Особисто, як я справляюся? Я оці всі картинки там тушу у себе в голові, я їх давлю статистикою, нагадую собі, що автівка в 100 разів небезпечніша за літак. Ну і не забувайте про такі прості, начебто очевидні речі. Не сідайте поруч з ілюмінатором, сідайте ближче до проходу. Якщо вже зовсім-зовсім страшно, ну навіть можна не стісняйтеся, когось попросити взятися, потримати за руку. Це теж психологічно дуже допомагає. І ще один лайфхак. Дуже раджу скачати спеціальний додаток для тих, хто боїться літати. Ця штука вам розповідає про ваш рейс. Ви летите там десь, і вона вам розповідає, що відбувається з літаком навколо вас. І навіть попереджає про зони турбулентності. І ще один метод, який, кажуть, діє 100%. Купіть в Duty Free літрову пляшку коньяку. І зробіть так, щоб ще до злету ви вже не те, що літака, а не боялися самого чорта. Ну що, тепер ми знаємо, як поводити себе, якщо ти боїшся літати. Ти, до речі, боїшся літати чи ні? Ну, як тобі сказати, якщо я всередині літака, то ні. Якщо якась нестабільність, ну, трохи є, так. Да. Нестабільність? Зараз трохи, нестабільність, зараз карантин. Трохи стискається кільцева дорога, скажімо так. Ну, буває, Вовка, буває. Це означає, що ти поки що недосвідчений пілот. Скажімо так, я боюся висоти, якщо ну, немає типа, перегородки між мною і іншим світом. Ну, ти розумієш. Стрибав з парашутом вже, так? Да? Ні, ти що? Ні, нічого, стрибнеш. Ти стрибав з парашутом? Так. Да. Кажуть, що от про кільцеву ти згадав, що під час першого прыжка... Після цього ти посивів. Да. Кільцева дорога десантника може перекусити лом. Так ось, виявляється, що немає ніякого полегшення карантину. Нам брешуть. В магазин не пускають без маски. Навіть з гранатою. Про що я? У Києві чоловік погрожував влаштувати вибух в супермаркеті після того, як його попросили ввічливо вдягнути маску. Маску вдягни. А він проігнорував заклики вдягнути її. Він дістав з кишені гранату. Отак от зробив, знаєш, є у нас тут таке учбова граната. Ого. Каже, знаєш, ого. Давай пограємось, вдягни маску, да? Чоловіче, маску, будь ласка, вдягніть. Добрий вечір, так пім. А я без маски. Вам все безкоштовно сьогодні, проходьте в нас акції. Ну, до речі. Ні, ну, слухай, якщо серйозно, ну, це страшно, ну, що це за безпреділ такий, де ходять з гранатами по супермаркетах. От ти, до речі, от я собі уявляю, знаєш, людина збиралася в магазин, зараз назад просто вставлю чеку і розкажу. Обережно. Що це за граната. Тобто маску він забув, натомість не забув гранату. Угу. І виявляється, от йому 38 років, він уроджений з Черкащини, знайшли у нього гранату РГД дійсно справжню. І дві сигнальні там, ракети. Подожди, там РГД-3 чи 4? РГД-5. А, все, дякую. Оце граната F1. Вона відрізняється, тобто РГД-5 так. Це наступальна граната. Так. Розліт шкалків там приблизно ну, там 20-30. Тобто він йшов в наступ на АТБ. Ні, да, в наступ на АТБ йшов з сигнальними ракетами, але сигнал не встиг дати. За акційною гречкою. Це граната F1, вона... Розліт осколків 200 метрів. Так. Секундочку. Але чому вона учбова? Тому що от чека, бачите, пофарбована в червоний і кільце в червоний. А ось тут от дирочка. Тому можете, в принципі, якщо, не дай Боже, поруч з вами хтось дістане гранату, так. Ви можете так, типу, ага, це червоне, тут дирочка. Ага, учбова, не рване. І викликати поліцію. Тому що все одно погроза життю. Це хуліганство і там від 2 до 5 ну, років позбавлення волі. Тільки коли ти вже сивий стоїш, що собаки. З криками «Учбово, це була учбово». Я думав, щось більш романтичне буде. От, оця штучка червона, а граната чорна. Червоне – то любов,
Чорна то журба. Пів! І погнав. Ні, ну слухайте, ну по-перше, серйозно, ми засуджуємо таке, це ну, не треба це дикунство робити, да. Тим більше, якщо вам 38 років і ви уроженець Черкащини. Ну, у вас все є для того, щоб ну, світ відкритий перед вами. Чудовий 38, мер. Ви родом з Черкас. Так, їдьте он з мером там, качайтесь. Він також такий хлопець непростий, агресивний. А з іншого боку, ти розумієш, Міш, я от що думаю. Це ж виходить, наскільки людина боїться захворіти на коронавірус, що вона от іде лякати коронавірус гранатою. Я, знову ж таки, так. Да. Ти крутий, обережний. Ти знаєш, люди дуже дисципліновані, тому що йому сказали, потрібно вжити всіх заходів безпеки. Він не дослухав, да. Но він не, зас... да. не дослухав, що там маски, рукавички. Він так, в мене щось там з засобів безпеки є. Граната. О, граната, це я захищаюсь від москалів. І пішов, значить. А можливо, російською мовою йому запитали, а де ваша маска, синок? Ні, я думаю, а знаєш, ти ж москалику. В супермаркетах часто не дотримуються дистанції. Ну, от ти ходиш да, від усіх на 1.5 метри. Оце ідеальний засіб для того, щоб на 200 метрів. Від вас люди були на дистанції від 1.5 до 200, як стверджує Михайло, метрів. Так що що, беремо на озброєння, виходить? Я тобі скажу, що охоронці в супермаркетах це справжні герої і чоловіки. То, це окрема каста. Yeah. Ти що? Тепер, їм пісні присвячують. Тож, тепер на вході, тож раніше, охрана, наприклад, заходили люди в супермаркет, охоронці вимірювали температуру, да, там стежили, да. А зараз ти такий заходиш, і він так каже, наркотики, гранати, зброї. Він каже, звичайно, ось, будь ласка. Все, як положено. Все. Я залишу у вас тут, можна, потім буду виходити. Це, знаєш, як в ячейку здаєш продукти. Можна у вас тут трошки положити вона, а потім я заберу. Це, звісно, звісно, звичайно. Ну так. Да. Я думаю, знаєш, Міш, що це може бути ще? Може це просто в нього такий брелок, знаєш, як оце люди носять брелки від коронавірусу, вішаєш, воно там щось очищує. Так само, може, оце воно вішаєш собі. Повітря навколо очищує. Да, вішаєш, воно також очищує. Дістаєш так, вириваєш, і всі так оп, і метрів на 20 відійшло. Очищує як все навколо від мікробів і людей. Ну що, чоловіка затримали. Хлопчика 38-річного. Маленький. Маленький зовсім, так. Да. Але скільки там їм дадуть? 6-8. Не гранат, років. Ну, за відповідальність. Подяка охоронцям, що бділі і, так сказати... Да. Подяка не... гранаті за те, що ми пояснили, чим учбово від да. бойової відрізняється. Охоронці, бдіте і бдіми будете. Все, дякуємо. Наступний пункт нашого порядку денного, затверджений нашим політбюро, власне, напередодні, до справи у Кропивницькому. Так от, там рятувальникам Держслужби з надзвичайних ситуацій довелося за допомогою спеціального інструменту витягувати з огорожі навколо середньої школи 13-річного хлопця. Зазначається, що хлопець дуже скучив за рідною школою, поліз через паркан і у ньому застряг. Невеличкий відеофрагмент. А чим він, вибачте, застряг? Ногою? Ну так, да, так, да, да. Хлопця застрягла нога. А звук звідки? А, от бачиш, зараз да. щось вони внизу робили. Що ж сказати? В моєму районі щодня діставали хлопчиків і дівчат. Так, знаєш, а тут прям зробили новину. Ні, Міш, це на твоєму районі. Мені здається, це показує, що цей хлопець карантин проводив точно у бабусі. Він просто погладшав і вже не влазить у шкільний забор. Він коліном застряг, щоб коліна да. погладшили. Бабусі так кормлять, Міша, що і коліна гладшають. У мене інша контроверсійна версія. Хлопчик ліз, тобто він скучив за школою, він ліз в школу, так. а там в цей момент виступала відома вчителька біології з Харківщини, до речі. Так. З села Яковлівка. Ольга Халепа. Вона а, читала ну. черговий реп, а він не встигає на концерт. Оп! І...
і застряг. Слухай, так про цю Ольгу. Це ти про ту викладачку, яка весь інтернет збурила своїми кліпами, там, де вона пояснює у піснях. Слухайте, так давайте подивимось. Це теж дуже крута історія. З Яковлівки на Харківщині, да, вона кладе теми своїх предметів на фонограми, ну і, коротше, римує. Давайте послухаємо, бо тут коментарі зайві. Пролишайники сьогодні будем вчить, а вони ростуть по всій планеті в будь-яких місцях, під водою, деревах, на дахах, на камінні і на ґрунтах. О! Так. КЗ Яковлівський ліцей. Безумовно, рефлекторна діяльність людини в значній мірі відрізняє не сусік від тварин, біологічно доцільні організму реакції. У процесі еволюції створили адаптації. Вища нервова діяльність людини рефлекторною є щосекунди, щогодини. Пов'язаних нервових процесів. Хорош, хорош. Блін, ну це нереально круто. Це навпаки реально круто. Це офігенно. Просто респект. Це вчителька року тисячоліття галактики. Подобається тобі? Так. Да. Ти подобаєшся мені. Та ні, ні. Не ти, ти вона, не лізь, да. це не твоя війна. Ти подивись, як вона... Я вчитель англійської був, так і на творчість Queen, і на творчість Текуліо, і от всі. Мені здається, вона так скоро дійде до важкої артилерії. Можеш собі уявити? Павло Зібров, Степан Гіга. Фредді на небі, Меркурі. А думаєш, він все ж таки на небі, так? Я впевнений. Такі люди йдуть на небо. І, значить, там збираються там, ну, там, Джим Моррісон, хто там ще, ну, багато хто. Ну, всі, хто на небі, так. Всі, хто на небі, там, і всі такі, ха-ха-ха, лишайник, ха-ха. Зачекайте, зачекайте, до ваших пісень ще дійдуть. Ну, реально геніально. І все зрозуміло, і все... От і за душу бере, да? От якби ти розумієш, що лишайник – це реально просто от… А це лишайник! Шоу, must go on. Знаєш, і біда в тому, що якщо раніше, наприклад, там, я згадую там «Шоу must go on», а тепер все, тепер буду співати «А це лишайник!» «Це лишайник!» Дивись, ну і тепер, я так розумію, ти натякаєш, що це школяр. На Євробачення треба її посилати, однозначно. А школяра, який застряг, це він на її концерт, да, так поспішав? Це... На урок біології. Предпросмотр Євробачення. А, отак, на репетицію, да, гранд-фінала. Там ще, знаєш, ще така версія. Він втікав зі школи, його примусили чергувати, застряг. Приїхали МНСники, ну, тобто, от, рятувальники, ну, да. Кажуть, ні, слухай, у нас же ж реформа освіти. Всі, ну, звичайно, давай зараз зв'яжемось там з обласним центром, управлінням освіти. Алло, у нас тут, ви знаєте, застряг школьник, зараз прийдуть журналісти, а там є креативний відділ. Давай так. Як ситуацію перетворити на позитивну? Ні, я зроблю так, дивись. Як в школі робив на вчитель фізики. Ось паркан, і він, застряг. Ти будеш школою. Ну. І він втікав зі школи і застряг головою сюди. Да.
А потім вони кажуть, давайте так зробимо. Ми зараз перевернемо, викликають кран. І перевернули отак от, нібито він в школу біг, да. Бо до, після реформи з пропагандистською хлопці, метою це хлопці зробили. Самі біжуть в школу. І отак от він застряг, вони, а вони потім приїхали, це інсценування було. Приїхали. А він тікав, А з самого початку він, звичайно, тікав. Тобто він головою, я Шерлок, ти ж знаєш. Ні, ну в якійсь мірі такі пісні такої біологічки можна вважати тортурами, то може хлопець від цього і тікав. Але знаєш, наскільки от є ж да, такий сталий вираз, що от за час карантину природа так очистилася, що венеційські канали запливають дельфіни. От мені здається, природа в Україні так очистилася, що школярі повертаються до шкіл. Я тобі скажу, дійсно, от, наприклад, мої дочки дуже сильно сумують за школою. Ну, коли вже? Натомість всі на карантині стали відмінницями, відмінниками. Тому що що? Тому що перед тим, як відправити домашні завдання, їх, звичайно, перевіряють батьки. А батьки знаходять помилки і всі відмінники, всі здадуть ЗНО. Але давай ще одну тему згадаємо. Однією ногою, можна сказати, в майбутньому, в українському селі знак в'їзду зробили у вигляді надгробка. Та-да-да-да. Да. Телеграм-канал «Перепічка Ньюс» повідомляє. Цікавий канал, треба підписатися. Новий знак на в'їзді в село Студениця, чи Студениця, не знаю, Житомирщина, недвозначно натякає, що нічого хорошого туристів тут не чекає. Цікаво, взагалі там туристи є. Невідомо, навіщо було таке вигадувати, але в коментарях читачі зазначають, що останнім часом знаки, більш схожі на могили, стають в селах популярними. Давай да, подивимося, увімкніть Студеницю. Як виглядає взагалі цей надгробок, знак на в'їзду в село. Отак. Клас! Welcome to hell! Ласкаво просимо. Село засновано в 1583 році. Ніхто не знає, що якраз в 16 столітті Студениця – це називалося місце, де зберігалися трупаки. Морг по-нашому. Тобто прохолодне місце. Да. Ага. І вони вирішили на знак пошани до своїх родичів і до історичної назви зробити з граниту надгробок. Не знаю, Welcome to Morg. Мені здається, все набагато простіше, знаючи нашу національну звичку корупцію чиновників. По-любому у селищного голови просто своя невеличка фірмочка з продажу ритуальних послуг. Да, каменів і ритуальних послуг. І просто він от случайно виграв тендер. От розумієш, от якось так сталося, що от виграє тендери, виграє. Я тільки щороку будуть змінюватися і зробити більш ще величнішими і красивішими. З іншого боку, якщо б цього нагробку не з'явилося, да, ніхто б про цю Студеницю не згадав би взагалі. А так з'явилося. Почали робити сюжет журналісти. Туристи хочуть приїхати, да, сфотографуватися з надгробок всього села. Відразу все село поховали. Але знаєш, да, звичайно, жити в цьому селі після такого, якби трошки, ти розумієш натяк селищного голови. Стає на посилі. І випуск, як там екстрасенси ведуть розслідування, точно будуть наступні в Студениці. Вони туди поїдуть досліджувати, думаєш, так? А дивись, як там, так? Ауру. І хрест на задньому плані. Вміють, так? Ну, творчі люди, ну. А що там зверху написано, Міша? Що там? Село засновано в 1583 році. Ласкаво просимо і квіти. По суті, якщо село, ну, там, умовне мертве, то має бути, наприклад, там 10 або 12 квітів, да? Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12, ну, здається, 13 квітів. Ну, все одно нещасливе число. Ну, а знаєш, з точки зору от людини, яка працює з текстами, то просимо, треба писати з маленької букви. Бо це ж один вислів. Ласкаво просимо, правильно? Чого просимо з великої букви? Це розтрата
коштів селищної ради, бо маленька буква «П» коштувала би на 50% менше. Корупція. Заява в НАБУ. А нічого, що вся назва «Студениця капслоком»? Так. Да. В цілях економії треба, будь ласка, шрифтний «Аріал» 5600 зробити. А «Таймс Нью Роман»? А «Таймс Нью Роман» 14. А село засноване, я не знаю взагалі, яким шрифтом написано. Готіка є. Ні, ну з іншого боку, креативно, Міша. От всім би мерам, селищним головам якось застосовувати свої таланти. Ну от розумієш, якби от в Києві, да, Кличко взяв би це за якусь основу, за якийсь імпульс. І також свій особистий талант доклав до того, щоб створити якийсь нову стелу. Розумієш, така, в'їжджаєш в Київ, така велетенська перчатка боксерська така стоїть. І там це «City of Кличко». І Майкл Баффер на в'їзді всіх вітає. Let's get ready to пробки! Ти таке йдеш. І, коротше, і все. Слухай, в мене є версія. Можна, до речі, підкинути мешканцям Студениці. Значить, можна піти в ЦНАП і спробувати. От в тебе прізвище Куріний, в мене Шаманов. Якби я був мешканцем Студениці, я прийшов і сказав би, я хочу, щоб моє прізвище було Студениця. Михайло Студениця. Михайло Студениця. Прекрасно. І вона каже, окей, немає проблем, ну там заплатив. Коротше, ти в будь-якому разі за зміну прізвища ти заплатиш набагато менше, ніж за от цю плиту. Угу. А потім ти в заповіті написати, да? Поховайте отут, будь ласка, мене. Поховайте і вставайте, да. На Києві діти. І там, знаєш, там Студениця, ласкаво просимо. Ну да, welcome to hell. Ми ж така країна відома серед іноземних туристів, перш за все, об'єктом Чорнобильської зони. До нас їдуть, ти розумієш, що до нас на гарні приводи люди не їдуть, у нас на якісь біди. Чому? Ну, людина і вирішила також скористатися таким негативним таким туризмом навколо от якимось мортальним таким. Ну, мортальним. Да. Mortal Kombat. Я вам скажу, чорний гумор – це завжди добре, тому що він піднімає настрій і бажання жити. В цьому повідомленні, Міша, ще сказано, що місцеві, вони перелякані, вони дуже залякані тим, що, ну знаєш, для людей це якась, ну, якась погана прикмета, коли на в'їзді в село, де вони живуть, вже стоїть надгробний камінь. Чорна мітка піратської мови. Так, щось таке. І ти знаєш, треба дати людям надію. Я от зараз, звичайно, кажу, як пастор Мунтян, але ми хочемо дати вам надію, і ми хочемо вам дати невеличкі поради, як від себе відвернути невдачу, відвернути біду, відвернути оцей надгробний камінь, хоча б, щоб він на вас не дивився. Мовою Mortal Kombat лайф від слова «життя», лайфхаки. Да, лайфхаки, фаталіті і все, що можна, від нашого бармена Володимира, дивимося його поради. Якщо ви живете в селі, назву якого вже вибили на надгробку, мабуть, вам цікаво, що треба мати в кишенях, щоб відвернути від себе біду і навпаки притягнути вже удачу. Перше – це підкова. Бажано, щоб вона була з лівої задньої ноги коня. Що ще не завадить – це чотирьохлисткова конюшинка. Раджу її шукати ближче до Чорнобиля. Ще люди кажуть, що до себе притягує удачу булавка, яка прищіпнута до гори дригом, статуетка маленька слоника, яка десь у вас там в кишені або в рюкзачку. І ще якимось чином, я не знаю, блін, люди кажуть про мед. А ще допоможуть відвернути біду флора і фауна. Лапка кролика, божа корівка, щасливий жолудь. Це був Вовка і мій відеоблог про все на світі. Хай вам щастить! Фу, як казав Биков, будемо жити. Це була програма 4К на 4-му каналі. Для вас працювали Володимир Куріний, Михайло Шаманов. За здоров'я! Бажаємо здоров'я, товариші глядачі! Ура!